Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал. І якщо є вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні в нас завдання ісследування записі. Нажимаємо кнопку «Прийняти». І нам потрібно повернутися в лагер. Я там не пам'ятаю точно лагер. Коротше, коли нас по заданню відправляли до цього NPC, тепер потрібно того самого NPC, який нас відправляв сюди бігти, потрібно повернутися до нього. Тобто, якби по факту, просто нам потрібно від цього NPC, де ми взяли тільки що завдання, віднести записку, да, якщо нам, да, нам якусь записку дали. І потрібно віддати тому NPC, сказати, що у нас там все добре, ми там все допомогли в цій учениці. І просто все. І ми отримаємо за це награду. За те, що ми здамо звіт. І все. Якби так. Ну, якби там два завдання ми виконали в неї. Допомогли там, в чому вона потребувала. Чи як там правильно сказати. Ну, коротше, суть така. Цікаво, після цього завдання буде ще якесь, типа, цепочне, маю на увазі, що, типа, щось з продовженням. Да? Так, ну да, ми прийшли, здаємо ці NPC-шки завдання, нажимаємо кнопку «Завершити». І все, завдання в нас виконано, да, нас цікавило запитання, чи буде далі продовження цепочного квеста. Да, буде, бачите, в неї там з'явилося завдання. Друзі, на цьому все, я вам бажаю гарного вечора. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім щасливенько ще раз. Пока.